Служба безпеки України та інші силові відомства стали працювати ефективніше. Про це заявив президент Петро Порошенко в інтерв'ю українським телеканалам. Журналісти зауважили, люди, які вели підривну діяльність з початку війни на Донбасі, знову повертаються в органи. Натомість президент запевнив, кардинальне оновлення особового складу спецслужб триває. А ще Порошенко наголосив, що самими лише військовими методами війну на Донбасі не виграти. Кожен день ефективно затримуються диверсійні групи, які готувалися роками. Це ж не те, що зроблено за останні 2-3 місяці. Які планували підриви оборонних заводів, які мали знищити і здійснили замахи на життя там, українських громадських діячів, українських урядовців. Наголошую, війну в місті Донецьк, в місті Луганськ виграти виключно військовими методами неможливо. Чим більше там буде батальйон тактичних груп чи бригад української армії, тим більше там буде військ Російської Федерації.